Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніколенко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємося про таке. Нінтендо продовжує приголомшувати, розповім, як консолю можна отримати авто, та наприкінці дамо бій читерам. Компанія Nintendo продовжує підривати ігровий ринок гучними новинами. Крім нарощування обсягів випуску нових консолей, японський гігант планує зайнятися придбанням і розробкою нових, більш дорослих і хардкорних ігор для Switch. Схоже, що компанія серйозно намірилась конкурувати з такими титанами, як Sony і Microsoft. Незважаючи на популярність Nintendo Switch, Xbox і PlayStation, зможе запропонувати користувачам більш дорослі і серйозні проекти. Але у Switch був дуже успішний рік, і творці приставки планують скористатися цим. Минулого місяця було оголошено про те, що незабаром на консолі з'явиться Doom і Wolfenstein 2. Плюс до всього, ведеться робота над появою декількох представників жанру хорор. Але не всі фахівці бачать цьому шляху розвитку тільки позитивні сторони. Професор з бізнес-школи Весет Ацуші Осана висловив сумнів щодо зрілого контенту для Nintendo Switch. Зробити крок на зустріч більш дорослим покупцям з широким діапазоном ігор – непогана бізнес-стратегія. Але компанії варто дуже ретельно поставитися до вибору продукції, оскільки будь-який неверний крок зруйнує репутацію Nintendo як творця безпечних консолей для дітей. Втім, корпорація не забуває про це. На Nintendo Switch незабаром вийде Super Mario Odyssey, що не може не радувати фанатів класичної серії. Які висновки з цього випливають? Схоже, що Nintendo планує розвиватися в новому напрямку, не забуваючи про існуючі свої репутації. Творця вселених ігор для будь-якого віку. Розробники змагаються один за одним в тому, кому з них вдасться залучити покупців самих божевільних бандл. Проте Sony, схоже, переплюнула всіх. Вона пропонує набір Gran Turismo Sport, в який входить справжній автомобіль. Японська корпорація анонсувала бандл для PS4, що складається з диска з грою Gran Turismo Sport, приставки PlayStation 4 Pro, шолом віртуальної реальності PSVR, комплекті з контролерами Move і камерою, річною передплатою на PlayStation Plus, телевізором Bravia 4K HDR, рульового колеса Trustmaster TJT і педалі, ігрового крісла Apica AP1, а також автомобіля Mazda MX-5. Тепер користувачі можуть не тільки випробувати в шоломі віртуальної реальності гру, а й буквально опинитися в кріслі Родстера. Правда, для цього буде потрібно отримати права. Зрозуміло, дозволити собі цей бандл можуть лише найзаможніші геймери. Він обійдеться у $46,399. Компанія Microsoft додасть відразу кілька інструментів Windows 10, які дозволять боротися з читерами у відеоіграх. Системи прийдуть разом з осіннім оновленням Kratos Update і називатимуться TruePlay Game Monitor. Античит-система TruePlay створена спеціально для ігор Microsoft і працює на базі UVP – платформи додатків для Windows 10. Друга ж Game Monitor створена для всіх ігор, вона збирає інформацію про систему користувача і відправляє її в Microsoft. Обидві технології потрібні для відстеження заборонених програм під час запуску відеоігор. Вони будуть обробляти дані, і якщо читерські утилити будуть виявлені, то піде блокування нечесного користувача. При цьому Microsoft стверджує, що особистої інформації геймерів не постраждає. Система буде збирати докази лише в разі виявлення заборонених додатків. А з вами був Кирил Ніколенко. Гуляйте більше Кіберпарком. До зустрічі!